У мерії сьогодні чаювали і неабияка за японськими традиціями, адже до Києва з візитом прибув мер Кіото. Разом з Віталієм Кличком обговорювали дружню співпрацю міст, про що домовились, знає Наталка Біловол. Спочатку солодощі і тільки потім починати чайну церемонію. Традиційним напоєм країни «Сонця, що сходить» частують мера. Зізнається, незвично трішки і гірко. Але це традиція японська, японці шанують свої традиції. І тому ми зараз долучаємося, може бути, в майбутньому будемо використовувати такі ж саме, для того, щоб люди стали ближче один до одного. У нас також такі ж є традиції, тільки напої трошки різні. Якщо разом чаювати, кажуть поважні гості з Кіото, то така атмосфера здатна загладжувати непорозуміння і об'єднувати людей. Але мерам міст і без церемоній вдається будувати міцні відносини. Це і співпраця у сфері технологій, і культурний обмін. А цьогоріч до наукового центру в Кіото на стажування поїдуть студенти. Більше 17 компаній співпрацюють, світові компанії співпрацюють з цим інститутом. І зараз ми дуже раді, що наші студенти в програмі розвитку Smart City, проєкту Smart City, зараз будуть відвідувати, вчитись новим технологіям, інноваціям, для того, щоб це використовувати у нас на батьківщині. Щасливчики – студенти КПІ, розробники проєкту, який вже почали втілювати в столиці. Це їхня ідея – облаштувати місто маячками для незрячих, аби ті легше орієнтувалися в просторі. Я вважаю, що досвід, який ми накопичимо там, дуже суттєво вплине на наш подальший розвиток цього проєкту. Це буде зустріч з кількома IT-компаніями Японії. Вони нам покажуть свої надбання, свої якісь дослідження. В Кіото і по всій Японії існує співпраця університетів, влади і промисловості, великих японських фірм в сфері інновацій. Ми знаємо, що традиційно в Києві досить сильна наукова школа, і ми сподіваємось, що завдяки таким візитам українських студентів до Японії будуть реалізовані певні проекти у майбутньому. Мер Кіото зазначив, в майбутньому хочуть запрошувати і студентів університету Грінченка навчатися в японських університетах. На території столичного вишу Дайсаку Кадокава сьогодні долучився до висаджування сакури, прочитав лекцію студентам і навіть отримав звання почесного професора. Нам зізнається, в знак теплих відносин між Україною та Японією надягнув одночасно кімоно і вишиванку. Торіч подаровано київським мером. А наступного разу, під час наступного візиту, я хочу саме кімоно прикрасити українською вишивкою. Загалом, на рахунку у Києва вже кілька успішних інфраструктурних проєктів разом з урядом Японії. Це і реконструкція Бортницької станції аерації, і модернізація вагонів київського метрополітену. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». А вже після чайної церемонії меру Кіото організували екскурсію українською столицею. Де був японський гість і що його найбільше вразило, розповість Тарас Левченко. У вишиванці кімоно крокує андріївським узвозом мер Кіото, зупиняється, розглядає сторічні будівлі, а потім визнає, не так вже й багато відмінностей між містами-побратимами. Київ – це центр культурного життя вашої країни. Так само і Кіото в Японії. Це міста, де створювали історію. Міста, які є вдалим поєднанням минулого та майбутнього. І не лише в архітектурі. Я сподіваюся, ще неодноразово відвідую ваше прекрасне місто та країну. Такі прогулянки, кажуть українські чиновники, сприяють не лише культурному обміну між нашими містами. Дуже важливо, що крім от такої творчої, художньої співпраці, у нас є ще безпосередньо технічна співпраця. Ми позавчора зустрічалися з делегацією компанії «Джайка», тобто урядової компанії, яка допомагає нам реалізувати проєкт реконструкції Бортницької станції аерації. Українська сторона завершує свої роботи на майданчику. Вже наступного року повинні зайти японські генпідрядники. Не оминув своєю увагою мер Кіото і Київську фортецю. Там добігає кінця спільна виставка талановитої української та японської молоді. Діти малюють на тему війни і на тему катастроф. Всі ці трагедії, які вони переживають, і те, що вирує в їх душі, вони зображують. Ми сьогодні малювали з київськими дітлахами і по стінам висять японські малюнки. Зворушений картинами, а потім і музичними талантами українських дітей, Дайсаку Кадокава і сам заспівав. Наостанок японська делегація вирушила до музею Чорнобиля, адже країні в ранішнього сонця до болю знайомі трагічні сторінки нашої історії. Ми повинні пам'ятати трагічні сторінки нашої історії, але при цьому ми мусимо завжди рухатись вперед. Я радий бути тут з вами. Співпраця між нашими містами та країнами – запорука успіху та миру. Тарас Левченко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».